Марсель Дюшан – французький та американський художник, скульптор, теоретик мистецтва, шахіст. Дюшан працював у стилі дадаїзму та сюрреалізму та справив великий вплив на різні напрямки сучасного мистецтва. Дюшан відомий своїм винаходом об'єктів «ready-made», в перекладі з англійської «зроблений заздалегідь», серед яких особливо відомий його фонтан, який являє собою пісюар з написом «Ермут». Марсель Дюшан – людина, яка радикально змінила уявлення про природу мистецтва. У 1920-х роках він відмовився від живопису, став виставляти в музеях готові вироби з магазинів – пісюар, колесо, сушилку для пляшок тощо, після чого перетворився на культового і одного з самих впливових художників ХХ століття. Сьогодні розповімо про творчість Марселя Дюшана і дізнаємося, як ідеї Дюшана вплинули на сюрреалізм, концептуалізм і поп-арт. Скандально відомим Дюшан став в 1915 році завдяки картині «Оголена, що спускається з драбини». Робота дуже нагадує полотна футуристів, які намагалися зобразити рух, хоча сам Дюшан запевняв, що з полотнами футуристів знайомий не був. Дюшан відправив цю роботу на виставку, але там її не прийняли. Ця подія виявилася доленосною. Художник вирішив назавжди покінчити з чисто образотворчим мистецтвом. До того, як в кінці 1920-х років провести революцію в мистецтві, Дюшан багато працював в сучасних для нього техніках і пробував себе, наприклад, в імпресіонізмі і кубізмі. Це добре видно по портрету його сім'ї «Гра в шахи», який він написав у 23 роки. Подивіться на роботу з кольором і, наприклад, на чорні контури фігур. Тут явно відчувається вплив Сезана і імпресіоністів. Ще до «Оголеної» Дюшан почав експериментувати з об'єктами, які він пізніше назвав «ready-made». «Ready-made» – це звичайний предмет, який художник привласнює і поміщає в контекст мистецтва. Цей предмет стає мистецтвом після того, як художник виставляє його в галереї, підписує або просто заявляє, що це тепер мистецтво. Саме відомий ready-made Дюшана – це фонтан, створений в 1917 році. Формально Дюшан всього лише купив фаянсовий пісюар, перевернув його догори ногами, підписав і під псевдонімом відправив на виставку Товариства незалежних художників. На ділі ця дія справила революцію в мистецтві і викликала у сучасників Дюшана справжній шок. У чому сенс ready-made і фонтану, зокрема? Дюшан тут задається кількома питаннями. Що таке мистецтво? Чи повинно воно бути красивим? І хто такий художник? Дюшан показує, що мистецтвом може бути що завгодно, і що головне в творі – це не краса, а ідея, яку художник вкладає в роботу. Це відкриття Дюшана
зробила величезний вплив на все мистецтво ХХ століття, особливо на концептуалістів. Художник і теоретик концептуалізму Джозеф Кошут говорив, що саме після Дюшана все мистецтво стало концептуальним, так як воно почало думати про ідеї і про власну природу. Дюшан – це ще й один з перших художників, які звернулися до питання гендеру. Він створив власне альтер-его в жіночому варіанті персонажа по імені Роза Селяві, яка займалася літературною творчістю Дюшана. Інша відома робота – це листівка 1919 року з зображенням роботи Монни Лізи, який Дюшан підмалював чоловічу борідку і вусики. Крім того, Дюшан дуже любив каламбури. Наприклад, ім'я Роза Селяві – це фонетична транскрипція фрази «Ерос – це життя». А роботу з ганьбленою Монною Лізою Дюшан назвав «ЛХООК'ю». Якщо читати ці букви швидко по-французьки, то виходить фраза, яка перекладається приблизно як «Внизу все горить» або «У неї гаряча дупа». У Дюшана не було попередників і майже не було соратників. Найчастіше за все говорять, що він стояв у витоків сюрреалізму і дадаїзму. І в 1920-30-х роках Дюшан і правда активно брав участь в акціях дадаїстів, а також допомагав знімати сюрреалістичний фільм Рене Клера «Антракт». Однак Дюшан завжди тримався від будь-яких течій на шанобливій відстані, тому його не можна категорично зарахувати ні до одного художнього руху. Наприклад, він підтримував дадаїзм, але не поділяв його тягу до хаосу. Я хотів показати людині обмеженість його розуму, а дадаїсти хотіли замінити розум безглуздям, пояснював різницю підходів сам Дюшан.